пропущенных мячей. Как раз они это и пытаются сделать, и есть такая прекрасная возможность для этого. Поэтому они молодцы в том плане, что они не останавливаются на достигнутом, потому что всегда большой проблемой являлось то, что забивая... Дуду удар и 5-0! 5-0, 62 хвилини сьогодні Андрію все на замовлення. Як говорив тільки що про покращення різниці забитих і пропущених, і Дуду зараз забиває п'ятий м'яч, таким чином динамівці повторюють рекорд найбільшої перемоги у протистоянні із Зорею у 2000. Розуміти так, заклик Андрія Ярмоленка, і ось подивіться, ця атака пропускає Алію, пропускає Мілевський, і Дуду забиває свій перший м'яч за Динамо, так само, як і Карлос Кореа відзначає вихід у стартовому складі, перший у своїй кар'єрі вихід у стартовому складі київського Динамо. Ну от ми говорили про те, що старожили відзначалися у першому таймі, у другому відзначилися і дебютанти. Віковий дебютант і юний дебютант. Ну так, хороше ісполнительське мистецтво.